Дитячий креатив – це завжди добре. А якщо він ще й зустрічає підтримку педагогів, тоді творчій фантазії просто немає меж. Як затишно та цікаво прикрасити простір навколо себе знають учні 10 класу Краматорської загальноосвітньої школи номер 9. Ми хочемо зробити тут місце, щоб тут люди якісно відпочивали. У нас залишився один рік, ми уйдемо, але прийдуть інші 9, 10, 11 класи. Ми передадимо цю кімнату їм. І кожен, хто сюди ходить і як-то проводить тут час, приносить щось своє. Ковер, сервіз у нас приносили, дівчатки самі шили подушки. Одеяло с дома приносили. Ну, в общем, каждый принес что-то свое. И поэтому у нас есть правило, что если ты хочешь стать частью нашей комнаты, берлоги, то ты должен что-то сюда внести. Даже если это не что-то материальное, то это может быть время или внимание, силы. Бир-берлога – це незвична кімната в звичайному навчальному закладі, де є свої правила та закони. Наприклад, туди не можна просто так заходити вчителям. Натомість, вхідний квиток залежить від того, наскільки корисний внесок можуть запропонувати її відвідувачі. Я называю эту инициативу «Демократия снизу», когда вот они сами объединяются, сами создают, сами творят. Сами дети, они уже себя называют командой. Они взяли себе свободу, но при этом и несут теперь ответственность за эту комнату. Десятикласники самостійно шпаклювали та фарбували в ній стіни, майстрували з піддонів меблі. Необхідні для цього речі знайшлися в шкільному підвалі, дещо принесли з дому, а фарби придбали за кошти, виручені в результаті збору макулатури. Ну, це краще, ніж в під'їздах, да, на вулиці. Собиратися, допустимо, у кого-то всі в квартирі не можуть. Некоторі не можуть дозволити собі кінотеатр або якісь музикальні виступлення, тому що це гроші. А тут можуть. Тут люди роблять те, що їм дозволяє їх фантазія. Ну, і наскільки це, звісно, в правилах. Таким чином, якщо створити необхідні умови, то молоде покоління краматорців власноруч може створити для себе місця, де можна почаювати з друзями, а також цікаво провести дозвілля.